20 науковців Ужно отримали грамоти та подяки від керівництва області з нагоди Дня науки. В Ужно розповідають, сьогодні вуз у наукових питаннях має чим пишатися. У нас дуже велика зараз робота, цікава. Науковий потенціал університету дуже великий. Є дуже багато досягнень світового рівня. І тому сьогодні вся спільнота університетська буде святкувати День науки. Власне, з цієї ноти розпочали чергове засідання вченої ради. Далі на порядку денному ще кілька питань, зокрема, звіт декана фізичного факультету. Факультет у базі Скопус має 1385 наукових праць, що складає 75% від загального числа публікацій, які внесені від викладачів університету. Можна похвалитися і здобутками наших студентів. Кожен третій студент, який закінчує фізичний факультет, має публікації у фахових журналах. Шкода, що ці студенти, як правило, поступають успішно в західні аспірантури і прославляють Ужгородський університет сьогодні, як Денис Бондар у Принстоні. Говорили і про інтернаціоналізацію освіти та науки у ЖНУ. Зокрема, академічну мобільність студентів та викладачів, подвійні дипломи, а також наукові міжнародні проекти. Варто додати, цього року більше 130 студентів вузу навчалися, проходили практику в університетах зарубіжних країн. На даний момент це 7 проєктів, ми готуємо нові проєктні пропозиції. Також ми сьогодні говорили про навчання іноземних студентів в нашому університеті, про стратегію нашого університету у цьому питанні. Упродовж цього навчального року у нас було близько 200 студентів, науковців із різних країн. Це були студенти, викладачі, які приїхали по обміну, які приїхали в рамках програми академічної мобільності для участі конференції. Представники вузу кажуть, міжнародний напрямок – один з основних, над якими вже кілька років працюють. Згідно із затвердженим рішенням, працюватимуть і надалі. Ну а завершили голосуванням – обрали на посади деканів.